В Дніпрі з'явилися гігантські вузли. Скульптуру в такій формі встановили поблизу парку Шевченка на вулиці Яворницького. Назвали її «Всередині». Реакція містян на арт-об'єкт неоднозначна. Що мали на увазі автори інсталяцій та навіщо вона місту, з'ясовував наш Олександр Тущенко. Ось вона, загадкова скульптура. На перший погляд вона схожа на каналізаційну трубу, яку закрутили в вузол. Але насправді невідомо, яка ж задумка самого автора. Це 100% зв'язок якийсь, тобто пов'язання одного з іншим, то що зв'язується. І є нерозлучно. Ну, я так, не можу це озвучити. Чи сложно, не знаю, там, там слово є таке. Какое слово? Воно не дуже хороше. Кожен бачить своє, відповідають містянам автори проєкту. Та задоволені, що досягли мети, бо скульптура має провокувати. Це нека алегорія того, тої боротьби, яка відбувається з нами і внутрі нас. От така от, через такий от об'єм. Ми створили ці два елементи. Два елементи, два вузли, висотою більше 2 та 3 метрів відповідно. Скульптура з нержавіючої сталі, вона важить більше тонни, завершує ансамбль «Каскад» зони відпочинку на вулиці Яворницького. Та зона зустріч, нижня локація – це тераса сад, наступна, потім арт-тераса, которая, то есть там будет такая зона, где, или есть эта зона, то есть такой как ряд скамеек и место, где можно там выступить, провести какую-то презентацию небольшую. Затем терраса солярий, то есть это такие изогнутые лавки, которые вы, ну, наверное, уже видели. Вот, затем детская терраса и терраса для более пожилых людей. Незвичайні інсталяції типові для Дніпра. В місті є безліч композицій, як жіноча туфля поблизу ТРЦ «Пасаж», атлант на Катерининському бульварі, залізна людина на Гоголя, і в кожної з них свій настрій. Ми хотіли його зробити таким чуть-чуть контрастним, таким більш світлим, більш відкритим таким. І при цьому використовувати традиційні матеріали, це як бетон і граніт. Но при этом сделать его более таким светлым, более таким каким-то южным, чтобы попадая сюда, ты как попадаешь в свой отдельный какой-то мир. Як кожен незвичайний та провокаційний проект в місті раніше, вузли, напевне, викличуть реакції. І мемів довго чекати не доведеться. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».